Розтрата майна під час ремонту сумських доріг. В рамках кримінального провадження за цим фактом прокуратура провела обшук на комунальному підприємстві «Шляхрембуд» та в управлінні капітального будівництва Сумської міськради. Роменською місцевою прокуратурою здійснюється процесуальне керівництво у кримінальному провадженні стосовно службових осіб комунального підприємства Сумської міської ради «Шляхрембуд». На сьогоднішній день проведено 5 обшуків у даному кримінальному провадженні за частиною 3 статті 191, це розтрата майна, здійснення службовими особами за попередньою змовою. Обшук провели в управлінні капітального будівництва Сумської міськради. Я по этому поводу всегда говорю, что у каждого своя работа. Правоохранительные органы делают свою работу, мы делаем свою работу, поэтому ничего страшного нет. Ничего не... Ну, в рамках уголовного дела, знаете, как-то говорить, что искали, это не есть хорошо. А как бы все, что надо было, согласно списку, документы забрали. Також обшукали комунальне підприємство «Шляхрембуд», будинок і автівку його директора Олександра Вегери. В частности, искали формы 2 по каким-то объектам непонятным у меня в доме и в моей машине. Ну и, естественно, денежные средства там и, ну так будем говорить, какие-то дорогие вещи. С обыском они ушли с нулем. Все документы, которые запрашивала полиция по всех объектам, мы выдавали добровольно. Ну, а это уже, в принципе, я считаю, что идет процесс запугивания. И с кем змовою? Вот вам кто-нибудь задал вопрос, или вы где-нибудь слышали, с кем я змовуюся? Ну, например, и с мэром, и с зампредом, и с начальником управления. Ну, с кем? Вы видели хоть один документ, который я, или они предоставили, сказал, что вот посмотрите, подписана форма 2, за змовой они растратили деньги. Її нету. Во всяком случае, я її не видел. З обшуком прийшли і на асфальтний завод «Шляхрембуду». А взагалі правоохоронців бачили сьогодні? Да. Багато. 2 машини. 4 чоловіка лично я видел. Значить, у управляючого в кабінеті. Є хто-небудь? Вони були в нього в кабінеті, може вони в місті кудись уїхали. По обіді самих правоохоронців на території асфальтного заводу ми вже не зустріли. Та всі працівники підтвердили, що вранці тут відбувалися слідчі дії. Наразі завод продовжує працювати. Олена Адаменко, Андрій Геращенко. На часі новини.